Волонтер зі Словаччини Матуш приїхав до окуповану Максимівку, аби відновлювати будинки, пошкоджені внаслідок бойових дій. Раніше ми тільки в Киселівці робили, але потім приїхали сюди і ми поняли, що тут люди багато страдали. Просто ми питаємо се допомагати бабушкам, у яких нет дітей или внуков, или просто яким нужно допомогти. Матеріали, то, що хтось нам деньги з Словаччини скинув, і то, що через організацію Деполу нас є якісь деньги. У свій день народження разом ще з двома волонтерами перекривають дах літньої кухні місцевої жительки Тетяни. Жінка каже, живе в ній, оскільки будинок повністю зруйнований. Однак відсутність даху створює багато проблем. Дощ іде, ставляю миски, ставляю відра, ставляю все, щоб капало. Весь потолок упав, все упало в кухні. Дякую цим людям, що вони прийшли до мене. Самі волонтери мешкають у будинку одного з жителів Киселівки. Працюють в пошкоджених селах від російських обстрілів з травня 2023-го, розповідає волонтерка Сюзана. Я просто на інтернет написала, що хочу забрати людей на Україну, робити ремонти додому, на хату. Ну, дуже важко, бо там вибрати кому допомогти. Бо знаєте, там кожен один будинок, там треба ремонти. No, думаю, що ми закінчили, роботу вже в 12-13 будинках. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.